привіт! Сьогодні ми розглянемо, як правильно та безпечно мити підлогу вдома, якщо у вас є домашні улюбленці. Я не дарма розвиваю цю тему, тому що у більшості наших глядачів є домашні улюбленці. У мене також. І через це я хочу також вам донести інформацію, як правильно мити підлогу і якими продуктами, щоб не нашкодити ось цим пухнастим молодшим братикам та сестричкам. В чому нюанс застосування хімії для миття підлоги? Перше, це продукт має бути з нейтральним запахом. Друге, цей продукт має бути на низькофосфатному рівні та на лужній основі. Третє, цей продукт має бути ефективним на поверхні. І четверте, цей продукт має бути низькопінним. Тепер давайте по пунктам розберемося. Що зроблять фосфати? Фосфати нейтралізують мікроби на поверхні. Друге, лужні очисники – це продукти, які допомагають усунути органічні забруднення. У більшості домівок органічні забруднення присутні. Третє, з приводу низькопінності. Якщо продукт буде високопінний, наприклад, Green Star – це лужний очисник, який з легкістю також справиться з будь-якою кількістю забруднень, як і органічних, так і слабо неорганічних. Але він високопінний, тобто його усунути з поверхні буде вкрай проблематично. І, звичайно ж, аромат. Чим більш інтенсивніший аромат буде у продукті, тим менш приємніше буде застосовувати цей продукт. Що у компанії Кохімі є на цей рахунок? У компанії Кохімі є продукт, називається Космоклін. Космоклін – це продукт, який містить pH 9,8, він на низькофосфатній та на низьколужній основі. Це низькопінний продукт, який містить приємний тонкий аромат лимону. В чому велика перевага застосування цього продукту тим, у кого є маленькі собачки вдома? Він ніяк не нашкодить організму тварини, він чудово переб'є запах собаки або кота вдома, особливо в період весни. Всі ми знаємо, що це за період у тварин. І через це він з легкістю усуває аромати та посліди після собачок або котів. З приводу низькопінності, його легко наносити на поверхню, він ефективно очищує поверхню від різноманітних забруднень, при цьому ж залишає легкий протиковзаючий ефект. Тепер поговоримо про професійне його застосування, не тільки в домашніх умовах. Його також можна застосовувати в професійних умовах, наприклад, для мийки підлоги на СТО. В чому проблема підлоги на СТО? Вона часто забруднюється мастильними або паливомастильними матеріалами. Це матеріали, які створені на нафтовій основі, і відповідно у них складова є ароматичні вуглеводні. Ароматичні вуглеводні можна нейтралізувати не тільки лужним очисником, а ще й низькофосфатним очисником. І через це Космоклін – це просто класна палочка-виручалочка у професійних клінінг-майстрів. Тепер поговоримо більш детальніше про цей продукт, про його фізичні властивості. Ось він, маленька ємність, я спеціально взяв трішки для нашого тесту. В чому його плюси? Я вже наголошував, що він має легкий аромат лимончику, який приємно пахне та легко вивітрюється у оселі. Також у нього чудова та вражаюча концентрація для розбавлення з теплою водою. Розбавляється цей продукт в концентрації від 1 до 40 до 1 до 300. Тобто 1 до 40, якщо ви застосовуєте спеціальний миючий апарат, наприклад, Кьорхер, є такі установочки. Є такі установочки в компанії Кьорхер, які працюють на електриці. Саме, щоб застосовувати Космоклін у цій установці, вам треба зробити буде концентрацію приблизно 1 до 40, 1 до 50. Якщо ви миєте підлогу методом відра, як більшість домогосподинь або господарів, у вас буде чудова концентрація, наприклад, на 10 літрів теплої води ви можете просто додати курочок 30-40 мл. Грубо кажучи, концентрація 1 до 300. Тепер перейдемо до практики стосовно цього продукту. Цей продукт можна розбавляти прямо у відро. У мене даний об'єм цього відра приблизно 7 літрів. Точну ємність я вам не підскажу, на жаль, вибачте. Але я розумію, що води тут приблизно 5 літрів. На 5 літрів води нам вистачить приблизно 10 мл цього продукту. Тобто, грубо кажучи, ми на око зараз додамо продукт у дане відро. Після того, як ми додали цей продукт у відро, ми змочуємо ту ганчірку, яку ми будемо застосовувати для мийки підлоги. Цей продукт низькопінний, це одразу помітно, коли ми оброблюємо фібру. І тепер, як будь-який чудовий господар українець, приступаємо до справи.
Підсумовуючи роботу даного продукту, можу сказати одне, що цей продукт не залишає ніяких помутнінь після обробки поверхні. Це дуже важливо, коли ви робите миття підлоги після ремонту. Я цей продукт рекомендую тим, хто щойно завершив ремонтні роботи у своїй оселі, тому що цей продукт з легкістю відмиває залишки будівельних матеріалів, які непогано присохли до поверхні. Також цей продукт можна застосовувати не тільки по плитці, його можна застосовувати по паркету або ламінату. Через те, що цей продукт на низьколужній основі, він ні в якому разі не пошкодить фарбу матеріалу, який це матеріал би не був. І через те, що цей продукт дуже легкий в застосуванні, з ним може впоратись як і професіонал, так і домашній господар або господиня. З приводу додаткової інформації про цей даний продукт ви зможете дізнатись на нашому сайті kohemi.com.ua або написавши нам в Instagram в Direct kohemi.ua. З вами була компанія Kohemi, я її технолог Платон. Слава Україні!